Nothing beats a Jet2 holiday. Дивні дива. І це я кажу не про склад самогонки діда в підвалі. Серіал, який заполонив моє серце. Серіал, через який я досі не взяла в рот як Курт Кобейн. Да. І через який я практично перестала дивитися аніме. Бо наші мені ті намальовані чоловіки, коли в дивних дивах і реальні спонсори Лібіда. Ладно, набрехала, я їх не кину. Але все ж, серіал хвалиться не тільки своїми акторами, а й неймовірним сюжетом та зйомкою. Про саундтреки я взагалі мовчу, готова на колінах стояти перед композиторами. До речі, прошу вас підписатись на цей канал, поставити лайк та написати коментар. Буду вам дуже-дуже вдячна. Тож про що йдеться в серіалі? Перший сезон, перша серія. Події серіалу відбуваються в 80-х роках минулого століття в місті Хоукінс. В перші секунди нам показують лабораторію та науковця, який біжить до ліфту, ніби його хтось переслідує. Шкода, що ліфт виявився для нього труною. В цей же момент, після традиційних посиділок з настільною грою «Підземелля і дракони» у Майка, інші головні герої Лукас, Дастін і Віл збираються дріпати на великах додому. Але Дастін не впустив момент підкатити до старшої сестри Майка Ненсі, хоч і невдало. Але не переживай, сонце, у другому сезоні ти зловиш свій джекпот. Лукас і Дастін поїхали, а Віл наїхав на щось. Приїхавши переляканим додому, там нікого не було. Так само, як і в сараї. Там Віл і зник від приколів детек. Наступного ранку мама Джойс та старший син Джонатан помічають, що Віла немає вдома. Чесно, не знаю, як в цих ваших Америках, але якби я не прийшла додому пізніше 9-ї, то я би тут не сиділа, а десь в лісі по частинах чилила. І якраз нас знайомлять ще з однією ключовою фігурою – Джимом Хопером, який Шугар Деді. Справжній приклад копа. Залізе будь-яку сраку, щоб допомогти. Починається звичайний шкільний день. Поки одних булять, інші сосуться. Таке життя. До речі, смоктунця звати Стів. У першому сезоні він падлюка рідкісна, але потім стане чоловіком мрії. Особисто для мене. Недаремно, що у мене з ним є мерч і пів Spotify в його піснях. Ненсі втекла до Стіва у туалет від своєї найліпшої подруги Барб, милої та сором'язливої дівчини. А це вона, до речі, на початку 3-ї серії. Недовго з нею вийшло. Також у школі є ще одна дуже важлива персона – містер Кларк, вчитель фізики і хімії, який неодноразово буде допомагати головним героям. Тим часом Джойс приходить до Хопера у відділок, щоб той почав пошуки її сина. Але вже тоді вона запідозрила, що щось тут докоїться. А воно й дійсно щось коїться, бо ми знову переносимось до лабораторії з перших секунд серії та бачимо людей в костюмах, які йдуть до якоїсь пульсуючої фігні в стіні. Кришує всю цю тємку папа. А папа він цієї бідосі. Вона втекла з лабораторії та її зловив власне кафе, коли та намагалась поїсти. Але плюс реп чоловіку, що він її нагодував, та не виявився поціновувачем PDF-файлів. Бенні намагався розговорити її, але в кімнаті було так само, як у коридорах школи під час уроків, яка знаходиться навпроти кладовища. Стояла гробова тиша. Він вирішив подзвонити в спецслужби, але коли дівчинка побачила, що приїхав її папа, вона відпапірувалась звідти. Хопер приїхав до Джойс після початку пошуків Віла, але, почувши гавкання пса, пішов у бік того самого сараю, в якому шилить детек. І там він встиг трошки усратись. Ще у школі Хопер викликав до себе Майка, Лукаса і Дастіна та попередив їх, щоб ті не заважали слідству. Звісно, що їм це не сподобалось, особливо Майку під час сімейної вечері. Так він ще й сестру запалив, що в неї є сметана до її пельменя. Вибачте. Вся сім'я розійшлась по кімнатам, а хлопці нишком вирішують самі почати пошуки. Тихенько вилізши зі своїх домівок, компанія вирушила в пригоди на свої маленькі тузи. Тим часом Джойс повернулась додому після нічних пошуків та почула дзвінок в телефон. Це був Віл. На фоні було чути крики та дуже дивні звуки. Stick your finger in my ass. Після чого телефон вибухає. А Майк, Лукас і Дастін, блукаючи в пошуках золота, знайшли діамант у вигляді дівчинки. Перший сезон, 2-га серія. Компанія доплила додому Майка, вирішуючи, що робити з намоклим Джонні Сінсом. Майк, як справжній джентльмен, запропонував їй перевдягтись, але вона ледь не розчехлилась прямо перед хлопцями. І, на щастя, вони встигли її вчасно зупинити. Дівчинка проходить до ванної кімнати, але просить не зачиняти двері, бо мало лі що крава у мері викличе. І дала привід хлопцям здивувати, що вона вміє розмовляти. Лукас і Дастін не те що в шоці, а в аху, спантеличені ідеєю, щоб дівчинка лишилась на ніч у Майка в шалаші по типу таких, що я робила в Sims. Тут і стається, можна сказати, перший діалог, з якого Майк дізнається, що в дівчинки немає ім'я. Зате є татушка з числом 11. Так що тепер її звати От. Тим часом у Джойс люта папайка, Хопер динамить ідеї Джонатана, щоб він з'їздив до батька, хоча б перевірити, чи є там Віл. А сімейство Вілерів топчуть вафлі. Майк потужно дражнить Ненсі, поки От, як дід в гаражі, колупається з доісторичною технікою, яка застала мамонтів. Майк приносить От вафлю поснідати, а вона показує, що їй зроблять ще одну дірку в тілі, якщо він спалить її місце знаходження. Або не одну дірку, і не тільки їй.
лабораторії папа дізнається про спроби Віла зв'язатись з мамою, а Джонатан в школі розвішує плакати про зникнення. Компанія Стіва гигикає з цього, хоча сам Стів ніби і проти. А Ненсі вирішує підтримати молодого, хоча це і виглядало приблизно як Не розстраюйся. в школі починаються уроки, а Майк успішно повернувся додому, щоб побути в компанії нової подружки, показуючи дивовинаходи людства. Джонатан депресує і їде до батька під музику, яку вони завжди слухали з Вілом, та ловить флешбеки. І насправді ця сцена показує справжню братерську любов, підтримку і опору, якою став Джонатан для Віла. А поки Джойс вийшла в магазин по новий телефон, до їх будинку приїжджає папа, щоб знайти місце, де шалить детек. Майк разом з От гуляють по його кімнаті, де вона помічає на фотці Віла і каже, що знає його. Але всі плани перебиває мама, яка приїхала додому. Майк закриває От в шафі, щоб її не спалили, а сам розповідає мамі байку, що в нього гарячка, інсульт, цистіти, взагалі він вагітний і тому він вдома, а не в школі. Але вона вірить йому, бо скоріше за все це вплинуло на нього через зникнення Віла. А От в шафі ловить в'єтнамські флешбеки, але Майк повертається до неї та заспокоює. Олег, ти що, ти плачеш? Хоперу під час пошуків у щелені повідомляють, що Бенні зробили те, що показувала От раніше Майку. Тим часом Джонатан приїжджає до батька, його зустрічає його нова пасія, але Віла, на жаль, там не було. Батько показує максимальний пофігізм до зникнення молодшого сина, і Джонатан їде додому. До Майка приходять Лукас і Дастін, та Майк розповідає їм про фото і історії От. Лука злиться та хоче розповісти мамі Майка правду, але двері зачиняються один раз і другий, а потім взагалі на замок. Тут то хлопці розуміють, що це От кастує. Хопер викликає до себе на допит діда, який був другом Бенні, та той розповідає, що під час обіду до них приєднався лисий хлопчик. Він думає, що це Віл, але точно в цьому не впевнений. Тим часом Вілери запросили до себе на вечерю Лукаса і Дастіна, а Ненсі розповідає мамі про уявні збори щодо Віла в школі, вона чомусь їй вірить і відпускає. І все було б добре, але з другого поверху спустилась От. Майк це помітив і давиться кефіром, а Дастін відволікає всіх, вдаривши по столу руками. Я би після такого лишилась без рук, причому не від столу. Пошуки Віла продовжуються, та зачіпки приводять Хопера до тієї самої зловісної лабораторії. Майк після вечері приносить От їжу і потім йде до гри, в яку так любили грати хлопці. Зносить ці фігурки, перевертає дошку і ставить по центру дві фігурки – Віла і Демогоргона. А Тріо в шоці, бо тепер вони знають свого ворога, хоч і поки тільки на теорії. Барб привозить Ненсі на вечірку, бо та їй всі вуха прожужжала в школі і перед вечерею, але Барб не зацінила цю ідею, і не даремно. Ще й Джонатан бігав з фотоапаратом, шукав підсказки щодо Віла, натомість знайшов місце вечірки та почав то все фоткати. Тим часом в домі Байерсів дзвонить телефон. Це знову виявився Віл. Але в цей раз блимання від детек перейшло вже і на дім, настільки, що в кімнаті заграла музика. Джойс туди зайшла, лампочки блимали, і в стіні почала з'являтися якась бабайка, через що Джойс швидко здриснула з домівки. А кентики напили живчика і поскакали в басейн. Барб порізалась, і всі пішли в хату вивчати силу тертя на практиці. Ненсі попросила Барб поїхати додому, але та лишилась вірно чекати подругу, поки її проводили Розширення володінь. І тут капнула кров у воду, зашалив детек, і Барб зникла. Перший сезон, 3 серія. Барб опиняється в якійсь сраці з Демо Амогусом, який намагається спокуситись на її життя. Вона відчайдушно бореться, поки Ненсі і Стів випробовували нові пози з гачі. Настає ранок. Ненсі виходить з будинку і помічає, що подружані немає. Тому сама добирається додому, де її біля виходу чекає мама. Карен намагається розговорити доньку, але вона бреше і не стидається. Тим часом переносимось до будинку Джойс Байерс. Джонатан прокидається та йде до мами, яка сидить в кімнаті з розставленим розвішеним освітленням. Звісно ж, що він шокований і думає, що в неї почались біди з башкою. Хлопці з От домовляються після школи шукати Віла біля лабораторії, а поки нікого немає вдома, вона вирішила зачилитись та ловить флешбеки від дослідів, які над нею проводили. А поки дітлахи в школі, Хопер вирушає до лабораторії, щоб пошукати малого. Працівники заскамили їх, показавши неправильні записи з камер, поки інші науковці досліджували пульсуючу фігню в стіні. А Ненсі ходить надута по школі і переживає за Барб, бо ніхто не знає, де вона. Джойс розвісила по всьому будинку лампи, що тепер здається, ніби вона в мемі з Вікендом. І тут приїхала Карен і Холі, щоб підтримати її. Поки мами розмовляли, Холі побачила, що загоряються лампочки, ніби показуючи їй шлях. Та вона, звісно ж, пішла за ними. Все б нічого, але зі стіни знову почав вилазити Демогоргон. І добре, що Джойс вчасно прибігла та забрала малу. Хопер з помічниками вирушає в бібліотеку, щоб нарити архіви. Але вони знайшли дещо цікавіше. Історію жінки, в якої викрали челепіздрика. А Джонатану розбили камеру. Добре, що не їба. За те, що він назнімав річний контент помаранчевого ютуба. От чекає хлопців біля паркану та знову ловить флешбек через майбутнього жителя шаурми з вокзалу. Але компашка її пробуджує та вони рушають шукати Віла. І звісно ж, Майк не втратив момент поворкувати з От. Ненсі все ж вирішує після дзвінку мамі Барб поїхати додому Стіва, щоб переконатись, чи є вона там. Але її там немає. Зате є Джейкоб, а може й ні.
В хаті Джойс знову новий рік, та вона знаходить спосіб, як розмовляти з Вілом. Але він закінчується феєричним дійством з Демогорганом зі стіни, поліцією, сльозами і трупом. Перший сезон, 4 серія. Хоппер повідомляє Джойс про невдале загартовування Віла, а вона не вірить це, доказуючи, що Віл з нею комунікує через лампочки. А Хоппер з Джонатаном думають, що в неї відкрутилась лампочка, але в голові. Все місто облетіла страшна звістка, і Майк викабелюється на от, що та набрехала, що Віл живий. А вона, слухаючи це все, вийшла на зв'язок з Вілом, який, походу, однією ногою на концерті Озі Осборна. Але є нюанс. Зранку Майк подзвонив Лукасу, щоб той брав Джастіна за шкірку, та їхали до нього, щоб говорити прикол з рацією. В той же час Хоппер сидить, чекає на опізнання тіла та дізнається інфу, що їх патологоанатома відправили додому, а на розтин поставили свою людину з уряду. Вже є друга зачіпка для недовіри команді папи. Джонатан вибігає з моргу, де його заспокоює Хоппер, а пізніше й Джойс, викрикуючи, що то не її син. Добрий день, студія. А це не твоя дитина? Джонатан доганяє її на машині та каже, що не час закриватись в собі, що й краще піти до психолога. А обрати психолога мрія ви можете на платформі Mind. Ненсі і Стів зустрічаються біля шкільного поля та сваряться, бо Стіву байдуже на зникнення Барб. А хлопці, зустрівшись, доходять висновку, що рація недостатньо потужна, тому їм треба дібратись до класу радіозв'язку в школі, але з лисою дівчинкою навряд це буде непідозріло. Тому вони роблять топ-модель по-українськи в кімнаті Ненсі. Бажаю всім зустріти людину, яка буде дивитись на вас так, як дивиться Майк на от. В лабораторіях завжди двіж, і тіпи в костюмах заходять у штуку в стіні, але вже не вийшли. А Ненсі в школі викликають на допит, де її тролять копи. Майк з друзями приїжджають до школи, але натрапляють на містера Кларка, який загнав їх на день пам'яті Віла, і якісь клоуни почали ржати з промови. Тому Майк вирішив їх уділать, але оскільки в нього сили, як у мене, бажання жити, то от прийшлось допомогти йому. І допомогла вона дуже по-дьявольськи. Карен після допиту Ненсі шокована тим, що в теорії могла стати потенційним учасником вагітної в 16, але все ж намагається турбуватись про Ненсі. А та втікла до кімнати в сльозах і, склавши докупи фотку, помічає Демогоргана в кутку. Тому побігла до Джонатана, який обирав труну для себе, та розповіла йому свої теорії щодо Демогоргана. Хоппер прийшов до Генделика, щоб обкашляти питання з тіпом, який заанбоксив тіло Віла. Але обкашляти він не захотів, і тепер їх обох хочуть забарабанити. А поки компашка прийшла до радіокласу і почали шукати Віла, він сам знаходить маму, і та, знявши шпалери, побачила його. Але поспілкуватись їм вийшло недовго, бо Демогорган прийшов до Віла, а Джойс пообіцяла, що знайде його. Весь цей діалог чули діти. А потім відбувся... Джонатан і Ненсі проявили фото та побачили того самого Демогоргана. Хоппер після інтелігентної бесіди з тіпом завітав до моргу, щоб зробити розпаковку Віла, але замість органів у нього всередині була цукрова вата. Тут то й зійшлись пазли. Уряд поліцію заскамив як мамонтів. Перший сезон, 5 серія. Хоппер пробрався до лабораторії, щоб знайти справжнього малого, і натомість знайшов дитячі малюнки. Але як тільки він дійшов до фігні в стіні, знайшли вже його. А тим часом вдома у Майка компашка доходить висновку, що Віл передивився містичні історії і потрапив у паралельний світ. Як туди потрапити, вони не знають. Зате Хоппер тепер знає. До Джойс Байерс приїхав колишній та, намагаючись показати, що йому не посрати на ситуацію, підтримує її. Наступного ранку відбувається поховання плюшового Віла, а Хоппер прокидається у себе вдома та почне розгром у хаті. Але все ж знаходить жучок і розуміє, що діло пахне. Anal. Після поховання Джонатан і Ненсі вирішують піти погуляти біля будинку Стіва, щоб знайти Демогоргана. А хлопці пристібались до містера Кларка, щоб той пояснив, як потрапити у паралельний світ. Та вони доходять висновку, що якщо ворота такі існують, то можливі похибки на компасах чи електромагнітних полях. Дастін якраз це і визначив вдома у Майка. Поки Ненсі била повітря битою, до неї прийшов Стів вибачитись через сварку. Та після того, як м'яко його прогнала, пішла робити дірки в пляшках з Джонатаном. Хоппер дзвонить колишній, а потім зливається і дріпає до Джойс додому, яка якраз прогнала колишнього, бо той хотів гроші за Віла. Хоппер перевіряє всі лампочки та каже Джойс, що вона весь цей час була права і за ними слідкують. Ненсі і Джонатан пішли додому Стіва та, посравшись про життя, знаходять Бембі, якому тепер не потрібна допомога. Ненсі прямує по слідам крові та натикається на ту саму фігню, але вже в дереві, та якогось біса туди лізе. Вона пролізла в той самий паралельний світ, де Демогорган насолоджувався бімбятінкою, а потім захотів насолодитись ненсятінкою. Джонатан побіг на її крики. Ярік! А поки у них там свій двіжняк, в цей же час компанія шукала Віла, але от переплутала всі сліди, бо пересрала за їх тузи. Тому Лукас і Майк починають бій в спортзалі, але Ото перекидає Лукаса в бетонну стіну. Як у тіпа після такого удару не те, що кров не пішла, голова не розлетілася, кокоси в пік. Відомо тільки Карлайлу й Сутінок. І поки всі відволіклись, от зникла курс $1 по 8. Перший сезон, 6 серія. Джонатан прибіг на крики Ненсі та витягнув її з проходу, і той закрився. Bye, bitch.
Джойс та Хоппер, обговорюючи ситуацію, доходять до висновку, що в лабораторії жили діти, і що Хоппер весь цей час шукав не Віла, а зниклу дитину, про яку дізнався в архівах. Стів приїхав до Ненсі в компанії його гівняних друзів та побачив у вікно, що вона сидить з Джонатаном на ліжку, і та пропонує йому лишитись на ніч, бо й буде страшно. Челік думав, що він буде спати на підлозі, але Ненсі запросила його до ліжка. І так вони й лежали, чекаючи сонний параліч. Ну, а якщо ніхто не проти, то Стів хай лягає до мене. Майк тютує через втрату дівчини його життя, поки Хоппер з Джойс наривають інфу на жінку, яка є мамою зниклої дитини, та вирушають до неї. Ненсі з Джонатаном збирають докупи всю інформацію про Демогоргона, але мама ломиться у двері, щоб Джонатан нарешті перестав бути одиноким вовком. Бо хто ще буде рухати романтичні лінії в серіалі, як не Карен? До містера Кларка приходить тьотя з команди папи, щоб потужно навішати лапшу на вуха про клуби технологій для розумних дітей. Хоча всі ми знаємо, що їх просто відправлять на бобра. Дастін приїжджає до Майка та як справжній мегамозок серіалу заставляє Майка помиритись з Лукасом та шукати От, яка спить десь в лісі і ловить флешбеки, як їй папа подарував вазончик трави. Добре, хоч не пляшка води і пачка презиків з Аврори. От прямує до магазину, краде вафлі і як справжня слей уходить в закат, поки нам знову показують флешбеки з папою та тим, як мене вчили пірнати у воду бомбочкою. Джойс та Хоппер знаходять будинок жінки на ім'я Террі, і двері їм відкрила її рідна сестра Бекі. Але комунікейшн про дитину не задався, бо в Террі трошки з головою проблемки. Приблизно так виглядають діалоги з моєю мамою, коли я замість зятя показую чергову нову фігурку. Бекі їм розповідає про боротьбу з комуністами і росіянами та досліди, які ставились над сестрою, і що в Террі трапився викидень. Тому ніякої дитини з надздібностями не може бути. І точно вже просто так посеред розмови викидають моменти з От, ну це точно не пов'язано. Хоппер робить припущення, що викидень фальшивий, і дитя насправді народилось. Ненсі і Джонатан втікають з її будинку та йдуть шопитись на махач з бабайкою. Але Ненсі помічає, що на вивісці кінотеатру з'явився напис, що вона... Ненсі пішла на розбірки зі Стівом, той її поображав, ще й на Джонатана встиг перемкнутись, що було великою помилкою, тому Стіва обличчя в юшку, а Джонатан у відділку Ненсі прикладає лід до обличчя. Лукас знаходить лабораторію та спостерігає за тим, що там відбувається. Майк з Дастіном шукають От, поки та топчить вафлі, але їх знаходять лахи зі школи, щоб помститись за мокрі штани. Дастіну погрожують ножиком провести стоматологічні процедури, якщо Майк не стрибне зі скелі. Тому він, як справжній друг, стрибнув, але його рятує От завдяки силі монтажу. Ламає руку одному з поганців і проганяє їх. Ти лох. А ви? І знову бажаю всім, щоб на вас дивились так само, як Майк на От. І закінчується все зізнанням От у відкритті воріт і милими обіймами. Але за ними весь цей час спостерігала команда папи, і ті під пафосну музику йдуть бити обличчя. Перший сезон, 7 серія. Лукас намагається попередити друзів, що до них на ЧЕ прямують працівники лабораторії, і ті тікають від погоні, яку зупиняє От своїми силами. Компанія зупиняється на кладовищі машин, де відбувається примирення. Джойс з Хоппером приїжджають у відділок, але ошукавши машину Джонатана з хлопою зброєю, всі, м'яко кажучи, шоковані і вимагають пояснень. Папа з командою ошукують будинок Віллерів, щоб знайти докази перебування там От, хоча Карен їх вже знайшла. Компанія обговорює план, як потрапити всередину лабораторії, але їх знаходить вертоліт. У відділку Ненсі і Джонатан розповідають все, що вони знають про Демогоргона, Джойс розлючена самодіяльністю сина, а Хоппер почув крики у приймальні. Прийшов Лох з поламаною рукою жалітись на дівчинку з суперсилами та розповів, з ким вона тусується. Стів сидить на капоті своєї машини та посилає в туз своїх недодрузів, які здатні тільки на образи, та прямує в закат. Насправді це ключовий момент зміни особистості Стіва, і тепер він стане бусінкою, яку я обожнюю. Джойс, Ненсі, Джонатан та Хоппер вирушають до будинку Віллерів та бачать, що він вже оточений урядом, тому вирушають шукати малечу. І Джонатан знає, як це зробити, знайшовши вдома рацію. Стів приходить до кінотеатру, щоб витерти напис про Ненсі. Карен дуже налякана ситуацією та не довіряє уряду. Ну а батя чисто як батя, і уряду довіряє, і Ненсі непричетна, обісрався в 2 пунктах з 2. Дітей знаходять урядовці, але Хоппер відправляє їх у світ снів та забирає всіх в укриття. Там всі обмінюються здобутою інформацією, та От намагається через радіо знайти Віла і Барб, але апаратура надто слабка, тому От каже, що їй потрібна камера сенсорної депривації. Дастін дзвонить містеру Кларку, щоб той пояснив, як це зробити. Для цього потрібна дуже солона вода, тому вони відправляються в школу, щоб набрати басейн. Ненсі з Майком перекидуються словами, хто в кого закоханий, і обидва віднякуються.
Джойс дякує От за все, що вона робить, і та лізе в басейн. От першою знаходить Барб, і вона не те, щоб сильно жива. Ненсі в розпачі, а От дуже сильно перелякалася, і Джойс її заспокоює. Тому вона продовжує пошуки і знаходить Віла в його замку. Віл, звісно, живий, але судячи з його вигляду і голосу, це ненадовго. Тому краще спішити. Джойс і Хоппер вирушають разом до замка Віла, а Ненсі з Джонатаном лишаються за няньок. Ненсі каже, що вони як приманка, і була права. Хоппера і Джойс ловив уряд, а Віл співає пісеньки, поки його шукає Демогоргон. Перший сезон, 8 серія. Хоппера і Джойс допитують, а Ненсі і Джонатан тікають від малечі, щоб в будинку Берсів зробити ловушку для Демогоргона. Хоппер майстер договорнячка, тому домовився з папою, щоб він Джойс відправився на пошуки Віла у паралельний світ. Папа впевнений, що вони не виживуть і не знайдуть малого. Ну, ми ще подивимося, що з вами буде. Хоппер з Джойс увійшли у вимір, де Хоппер починає ловити флешбеки з його донькою. Джонатан з Ненсі завершили підготовку, тому діло лишилось тільки за кров'ю. Зате потім романтик. Але його перебиває Стів, бо хотів вибачитись за все, але він прийшов дуже вчасно, коли виліз Демогоргон зі стіни, тому вони всі дружно тікають в кімнату. На місці Стіва я би там вже впала замертво. Тому він тікає. Джойс та Хоппер знаходять замок Віла, але його вже там не було. Але дідо знову ловить флешбеки з донькою, але вже з лікарняної палати. По суті, з цього моменту можна зрозуміти, чого він так весь час підтримував Джойс, бо він прекрасно розумів, що таке втратити дитину. Демогоргон знову приходить і опрокидує Джонатана та вже хотів перекинутись на Ненсі, але Стів рятує її як справжній чоловік, а потім його підпалюють як пугала на Івана Купала, але він тікає. Дастін і Лукас у холодильнику школи знаходять їжу, а Майк з От розмовляють наодинці, і той цілує її, зізнавшись у своїх почуттях до неї. Ну, а от аж полисіла. Стоп. Але всю романтику перебиває уряд, який знайшов малечу, і на цей раз вони не встигають втекти і їх оточують. Але От розрулює цей нюанс та втрачає свідомість. Папа приходить та намагається вмовити От піти з ними, але їх сімейні посиденьки перериває Демоамогус, бо крові в цій кімнаті Дуже багато. тому хлопці ноги на плечі і тікати. Хоппер і Джойс у паралельному вимірі прийшли до школи та знаходять там Віла. Хоппер ловить флешбеки з донькою та витягає з рота Віла сосиску Глобіна. Малі ховаються в одному з кабінетів, чуючи вистріли. Майк обіцяє От золоті гори, прям як араби у мене в інстаграмі. Але їх знаходить Демогоргон, і От рятує всіх, поки Майк споглядає за цим в сльозах, розуміючи, що втратив близьку для себе людину. Але не переживайте, в майбутніх сезонах ви будете плакати, як падлюки останні. Хоппер під флешбеки з донькою камбекнув у наш світ Віла. Карен з Тедом приїжджають до школи та, побачивши Майка, підлітають до нього обіймаючи. Ну, а Тед як Тед. Віл прокидається у лікарні, і боже, разом з ними ревіла, настільки теплі стосунки в них. Джонатан кличе малих до Віла, і ті налітають на нього та розповідають все, що сталося за цей час. Хоппер виходить з лікарні, але прогулятись йому не вдалося. Відбувається таймскіп до Різдва, хлопці у повному зборі грають в ігри, всі розходяться по домам, а Майк сумує за От. Джонатан приїхав забрати Віла, але його зупинила Ненсі та віддала подарунок, а після того вмостилась біля Стіва, бо вони знову зійшлись. Хоппер приходить у відділок з настроєм, як у мене 24/7, набирає їжі і приїжджає в ліс, склавши то все у скриньку. Джонатан і Віл приїжджають додому, де Джойс вже все приготувала для вечері. Але Вілу стає зле, і він йде до вбиральні, де випльовує слимака, ловлячи флешбеки з того світу. Відбулася затравочка на наступний сезон, так би мовити. Що ж, отаким видався перший сезон Дивних див. Не скажу, що він мій самий улюблений, але фінальна версія вийшла класною, бо деякі моменти могли бути зовсім інакшими. Але мені лінь розповідати, що саме. Ладно, кінець уже затягнувся, пийте воду, пісяйте і спіть. Б-Б.